На що не підеш заради порятунку іміджу сильного мачо? Навіть до власного народу вийдеш без двотижневого карантину та армії з ППО за спиною. Після принизливого повстання колишнього поплічника президент країни-агресорки кинувся латати репутацію. Власною персоною з'явився в Дагестані, де мило провів час в колі місцевих чиновників і навіть поспілкувався з жителями. Чудеса сміливості для людини, що навіть від найближчого кола підлеглих відгороджується довжелезним столом та перед зустрічю змушує відвідувачів відбувати карантин. Хоч в Росії про це офіційно й не говорять, раз по раз підтвердження таких параноїдальних заходів безпеки прориваються в прямий ефір. Я увесь наступ провів в карантині перед зустрічю з Володимиром Володимировичем. Ви мені скажете, що сказати? Я все скажу. Бурхливу і невластиву для себе діяльність Путін розпочав після провалу Пригожинського бунту. І то тільки тоді, коли остаточно пересвідчився, вагнерівці і справді дали задню. Дві доби, поки ситуація була непевною, з Кремля ані слуху, ні духу не було чути. Потім прес-служба повідомила, президент зустрівся з Кадировим. А той навіть селфі життєрадісне опублікував з дрібним Володим Володимировичем на задньому плані. Хоча досі глядачам пропонували лише протокольні, вивірені кадри. Володимир Володимирович, ми виконуємо всі ваші накази, бійці Чеченської Республіки несуть свою службу. А ще після безславного завершення Пригожинського путчу Путін нагородив військових. Хоча здавалося б, за що? Адже бунтівні бойовики лише 200 кілометрів не дійшли до Москви. У складну для країни годину разом з бойовими товаришами стали на шляху смути, результатом якої неминуче був би хаос. Таку метушливу активність Путіна політологи пояснюють тим, що він не має чіткого бачення, як швидко і без репутаційних втрат владнати ситуацію. Він був таким міцним, дуже хазяїном всієї Росії. Ця ситуація з Пригожиним виявила, що режим Путіна він настільки залізобетонний, але в той же час крихкий дуже, тобто він не гнучкий. І зараз Путін в цій ситуації, яка зараз після того, як почався розвал цієї конструкції, він намагається позиціонувати себе. Тобто, замість того, щоб пропонувати якісь практичні кроки, реальні. При цьому схоже, що довготривалої стратегії, що робити далі, у Путіна немає. Попри те, що на горизонті президентські вибори у березні 2024-го. Водночас підтримка війни проти України по мірі її затягування і невдач, хоч і повільно, але зменшується. Росіяни розуміють, що країна була, точно називається, на волосину від початку збройного конфлікту, і це наслідок війни в Україні. Тобто вони це розуміють, і, звичайно, вони не хочуть того, щоб війна прийшла і на їх територію. Вони побачили перші ознаки цього, і Путіну доведеться це вирішувати не в контексті своєї президентської кампанії, а набагато раніше. Тож найближчим часом політтехнологи Путіна мають підкинути йому нових ідей для пропаганди. Цікаво, чи наважиться президент навідатися до Ростова і безпосередньо поспілкуватися з місцевими жителями, тими самими, що квітами і аплодисментами вітали бойовиків з Пригожинської ПВК. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».